До 200-річчя від дня народження видатного кобзаря Коростенська міська рада запланувала встановити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку біля міського будинку культури. Були проведені громадські слухання по обговоренню питання перенесення пам'ятника, що встановлено на вході до одноіменного парку. Підготували навіть пілотний проект з перенесення пам'ятника. Сьогодні ведуться будівельні роботи по реконструкції площі біля будинку культури, які планують завершити у поточному році. Та, як з'ясувалося, відбулись деякі зміни. Про них нам розповів перший заступник міського голови Володимир Вагівський. Була ідея така перенести пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка від парку Тараса Григоровича Шевченка до міського будинку культури, але під час обговорення цієї ідеї було дуже різних думок і навіть таких протилежних думок. Тому, враховуючи оці всі побажання і деякі заяви керівництва Південно-Західної залізниці, що вони трохи нам допоможуть в облаштуванні нового пам'ятника. Ми на сьогодні вже відпрацьовуємо ідею будівництва нового пам'ятника. Отже, парк Шевченка не залишиться без пам'ятника великому кобзарю. А біля міського будинку культури до 9 березня 2014 року буде встановлено новий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Є така домовленість, що десь на середину лютого вже має бути виготовлена сама ця скульптура. Тобто це чи в вигляді погруддя, чи постаті. Ну, на сьогодні саме ведеться пошук тої оптимальної форми, яка може, скажімо так, вписатися в цей ландшафт, який тут є з урахуванням уже і пам'ятного знаку Покрови Божої Матері, і напроти біля 7-ї школи стоїть погруддя. Ми вивчали ті скульптури, які встановлені Тарасу Григоровичу Шевченку не лише в Україні, а по всьому світу. І прийшли от зараз до того, що наш житомирський скульптор Василь Іванович Фещенко, багато його робіт є в Житомирі. В Овручі він деякі роботи робив. Зараз ми ведемо з ним перемовини щодо можливого виготовлення нового пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка. Вже є перші предпроєктні пропозиції, скажімо так, є певні зауваження до його пропозиції, які він вносив. Ми зараз в стадії пошуку, саме який пам'ятник має бути встановлений тут перед міським будинком культури. Вже традиційно всі роботи ведуться методом народної толоки. Залучаються різні підприємства, установи, організації та небайдужі коростенці, наголосив Володимир Васильович. Генпідрядником тут виступає наше комунальне виробничо-господарське підприємство. Саме через їх йдуть роботи фінансування, які виділяються з бюджету. Але зрозуміло, що коштів, які треба для реконструкції, в бюджеті не вистачає. Тому, завдячуючи нашим меценатам, підприємствам, установам, організаціям, які хто виділяє матеріали, хто робочу силу, саме оцей метод народної толоки тут застосовується. І на сьогодні основні роботи, які там потребують якихось певних ліцензійних дій, це наше комунальне виробничо-господарське підприємство. До 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Коростені відкриють ще один пам'ятник великому кобзарю. Яким він буде, покаже час, а поки що ведуться будівельні та підготовчі роботи.